нема кондиціонера, нема грошей. МОЗ вводить для лікарень нові вимоги до контрактування із Національною службою здоров'я України. З наступного року, аби отримати державне фінансування за деякими пакетами, медзаклади мають обладнати всі свої палати та ординаторські кондиціонерами. Зробити це лікарні мають ще до кінця цього року. Чи встигнуть виконати нові вимоги? Звідки братимуть на це гроші? І що про таку ініціативу міністерства думають самі медики та пацієнти? Розкажемо далі. Боєць із позивним «Дід» на лікарняному ліжку вже 4 місяці. В хлопця складний перелом лівої руки. Каже, травмувався вдома під час відпустки. Поїхав у відпустку, відпочив трошки та й поламав руку. Закритий перелом лівої ключиці, зміщення. Це вже другий медзаклад, який боєць змінив за цей час. Спершу лежав у лікарні в сусідньому районі. Потрапив туди на початку червня, якраз у розпал літа. На все відділення не було жодного кондиціонера, каже захисник. І температура в палатах мало чим відрізнялася від тієї, що була на дворі. У мене тут все затікало, потом все, на рану теж потрапляло, під бруд всякий. Відкривав вікно, щоб не сильно так потіти. Потім батьки мені принесли вітрячок, щоб цей вже провітрювався. Зараз погода за вікном його мало хвилює, каже боєць. Із серпня він на лікуванні в іншій райлікарні. І тут у нього палата вже з кондиціонером. Я зрозумів, що кондиціонер грає велику роль для комфортного перебування в лікарні, в палаті. Що я вже собі включив, вже тобі не так жарко, собі комфортно вночі спиш, не пітнієш. У травматологічному відділенні на сьогодні оснащені кондиціонерами 4 із 10 палат, каже завідувач. Всі пристрої встановили цьогоріч впродовж літа. Тепер, як правило, літня пора дуже є висока температура, жара, тому це дуже є доречно і доцільно обладнання таких палат кондиціонерами. Враховуючи, що хворі наші є важкі, деколи вони лежать не один день, і декілька тижнів, і післяопераційні, і старші люди. Ну, тобто, звичайно, що комфортно лежати в палаті – це дуже добре. А це сусіднє хірургічне відділення. І тут теж активно облаштовують палати пристроями охолодження повітря. Відділення знаходиться на останньому четвертому поверсі. Температура літом піднімається до 30 і більше градусів. І не допомагають ні відчинені вікна, ні вентилятори. Враховуючи те, що у нас четвертий поверх – це під дахом. Завжди у нас, коли виходиш на четвертий поверх, відкриваєш палату, ну, зразу чути, що літо, жара. У нас лежать в основному оперовані пацієнти, які, ну, деякі пацієнти день-два вони не можуть зійти на низ, щоб провітритися, охолодитися. Ну, вони фактично в відділенні живуть, так? У палаті. Сонечко нагрівається, четвертий поверх, у палаті троє-четверо людей, а ще плюс до того, що хтось з відвідувачів прийде. Ну, тобто, самі розумієте, що у палаті було дуже жарко. Якщо на дворі температура 35-40 градусів, а в приміщенні 30 градусів, 32, то яке б ви лікарство не давали тій людині, я думаю, що воно не буде так ефективно діяти, як діє тоді, коли людина знаходиться в комфортних умовах, тобто є відповідний температурний режим. І хочеться лікуватися, і лікарство допомагає краще. З 11 палат в першу чергу обладнали кондиціонерами ті, де лежать поранені військовослужбовці. Два місяці тому встановлено кондиціонер. Звичайно, покращило перебування хлопців в цій палаті, тому що літом хлопці з пов'язками в основному мусять бути пов'язки на ранах, чи на нозі, чи на животі. Звичайно, коли жара, воно все тече, їм горяче, то і рана зовсім інакше загоїться. Коли у палаті добрий мікроклімат, тоді і рана краще загоїться, і хлопцям набагато комфортніше. Пристрої для охолоджування повітря встановили і у всіх операційних. Це у нас планова операційна на два операційні столи, яку ми цього року обладнали так само новим сучасним кондиціонером, для того, щоб лікарям комфортніше було і не тільки лікарям, а й пацієнтам перебувати в операційній. Тому що коли жара, коли 30 градусів, ти в операційній піжамі, ти в операційному халаті. Халати, як ви бачите, з плотного матеріалу, вони не пропускають вологу. По тобі тече, медсестра витирає під тампонами, це не робота.
Встановлювати в закладі кондиціонери. Вони почали ще до появи вимог МОЗу, каже директор лікарні. На керівну посаду його призначили якраз на початку літа. Та сам він багато років працює в лікарні хірургом. Тож добре знає, наскільки важлива в приміщеннях лікарні правильна температура. Прийшовши на посаду, перше чергування відбув. У палаті температура 32, хворі вентилятори працюють, хворі задихаються від жари, лікарі потіють, упрівають. Тому мною було прийнято рішення про те, що терміново треба рятувати ситуацію. Дав завдання бухгалтерії відшукати в бюджеті медзакладу кошти для придбання кондиціонерів. І в липні лікарня закупила майже два десятка приладів. Їх встановили в палатах, операційних і в ординаторських. В ординаторській ми працюємо більшу половину часу, тому що ми зробили операцію годину, а кілька годин мусимо це все опрацьовувати тут, в електронній формі, в письмовій формі. От, тому тут це наша як друга хата. От, ми тут живемо, працюємо і проводимо більшу частину життя. Ми мали тут такий вітряк, який працював, але він просто розганяв гаряче повітря. От, звичайно, що було некомфортно. Коли жарка погода, ми включаємо кондиціонери, нам тут є чим дихати, а то у нас балкон відкриває, все одно нічого не допомагає. З класняками не спасала ситуація. Дуже душно. Відкривали балкон і все одно душно. Наразі в лікарні встановлені вже більше двох десятків кондиціонерів. До нового року планують закупити ще більше 40. Це буде 72-75% лікарня обладнана кондиціонером. Кошти всі наші лікарняні, це є і спецкошти, це є і кошти ті, які заробляють лікарі. Лікарня, по крайній мірі, не спроможна закупити в повному об'ємі всі кондиціонери. Ми звернулися до всіх голів ОТГ, які у нас є в районі, для співфінансування. І запевнені ми були в тому, що вони нам допоможуть. Аби повністю закрити питання кондиціонерів, треба більше 2 мільйони гривень, каже керівник закладу. Гроші потрібні не лише на закупівлю самих пристроїв, але і заміну старої електропроводки. Лікарні будовані по 30-40 років тому. Електропроводка на той час була одна, а зараз встановити масово кондиціонери, то треба величезних коштів на проєктно-кошторисні документації, на заміни електропроводки і так далі, так далі. Тут є великі нюанси. Оце можна наставити кондиціонерів, а якщо їх всіх зараз включити, може не витримати проводка електрична, і можуть бути пожари. До цього треба дуже серйозно і скрупульозно відноситися. Наразі на Прикарпатті кондиціонерами забезпечені лише 14% палат у лікарнях спроможної мережі. Загалом по Україні ця цифра ще нижча. За даними МОЗу, із понад 54 тисяч палат кондиціонери мають лише 12%. Лідерами є медзаклади Києва та Дніпропетровщини. Найменше забезпечені кондиціонерами лікарні Волинської області. В міністерстві впевнені, встановити кондиціонери в палатах лікарні спроможні самостійно із залишків коштів, які є сьогодні у них на рахунках. За даними Нацслужби здоров'я, це понад 23 мільярди гривень.